Всім доброго дня. Сьогодні 12 березня 2020 року, 7:43. Зазвичай в мене на каналі відео виходять вечором, десь о 18 годині. Але сьогодні виключення справи, сьогодні 12 березня, сьогоднішнього дня, як ви вже, напевно, знаєте, в Україні введено карантин. Як результат, вводяться певні обмеження на проведення масових мероприємств, на роботу деяких закладів. Закриваються школи, закриваються вузи, не рекомендується проводити якісь масові мероприємства, збиратися більше, ніж 200 людей. Напевно, це все правильно, тому що коронавірус – це якби не іграшки. Але, не дивлячись на це, можна дивитись YouTube, ніхто цього не забороняє, коронавірус через YouTube не передається. Тому я надалі продовжую працювати. Канал буде працювати мій в штатному режимі. На даний момент план виходу відео наступний. Відео виходять ввечері о 18 годині. Вівторок, четвер, субота, неділя. 4 відео в тиждень. Можливо, кількість їхня збільшиться. Можливо, буду зачіпати такі теми, як і раніше. Наприклад, як сад-город. Починається новий сезон, я вже почав деякі роботи, почав деякі відео вже знімати. Слідкуйте за каналом, хто не підписаний, підписуйтесь. І ще мене цікавить думка завжди моїх глядачів і підписників каналу. Я знімаю завжди на якісь певні теми, але можливо я чогось ще якби не знімаю, що вам цікаво. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, на які теми ви б хотіли побачити ролик у мене на каналі. І якщо мені це цікаво, якщо в мене буде можливість реалізувати ваш запит, то я обов'язково зніму на вашу пропозицію, на вашу тему відео. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду уважно ці коментарі читати. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.